До викидання сміття третьокласник Дмитро ставиться з усією відповідальністю. У свої 9 років він краще за будь-якого дорослого знає, що викинута не в той кошик пластикова пляшка може сотні років забруднювати довкілля. Саме тому хлопчик сортує сміття і розповідає одноліткам, що потрібно робити, аби Україна не перетворилася на гігантське сміттєзвалище. Треба викидати пластикові пляшки, різні металеві пляшки, скляні пляшки. Треба викидати в жовті контейнери, тому що їх потім перероблюють. І від цього екологія стає чистіше. Менше ми витрачаємо цінних порід різних. І так ми зможемо прожити з цими породами набагато довше. Дорослих важко буде перевчити. Спочатку треба, щоб діти зрозуміли, а потім, як діти зрозуміють, будуть викидати, вони зможуть навчити своїх батьків. Кожного дня їх старатися потрошки, і так буде світ набагато чистіший. Ось так виглядає міське сміттєзвалище у Житомирі. Кожного дня воно поповнюється тонами мотлоху і стрімко росте. П'яту частину всього побутового сміття складають використані пластикові пляшки, скло та бляшанки. Викидаючи їх у спеціальні жовті баки, можна суттєво зменшити навантаження на міський полігон. Першим привчати житомирян до цивілізованої утилізації сміття 4 роки тому взявся Володимир Тичина, керівник приватного ЖЕКу номер 4. Його підприємство власним коштом встановило понад 500 спеціальних контейнерів по всьому місту та безкоштовно вивозить відсортоване сміття на переробку. У нас контейнери жовтого кольору, у нас розставлені вони практично по всьому місту, на сміттєзбірних майданчиках, біля входів, під'їзди. Кидається вторинна сировина, тара з шампуні миючих засобів, пляшки, скляні, залізні. Це не дає можливість потім техніку спеціалізовану забирати, сортувати, пресувати. З жовтих баків зібране сміття потрапляє на сортування. Пластикові пляшки розподіляють за кольорами та засипають у спеціальний прес. З нього виходить так званий тюк. Саме у такому вигляді пластики відправляють на переробку. Скляні пляшки, які не мають пошкоджень, повертають виробникам напоїв. Решту подрібнюють і відправляють на підприємство, яке займається переробкою скла. Експерти кажуть, витративши кілька хвилин щодня на сортування сміття, мешканці дбають не лише про довкілля, але й про власний гаманець. Адже якщо ЖЕКам не доведеться вивозити зайве сміття, вони у перспективі зможуть знижувати тарифи для населення.